Всім привіт! Ми ж канал Леонід. І ми сьогодні будемо розпаковувати якусь дуже цікаву іграшку. Не ігри! Не ігри на хвилиночку, а ігру. Гру Beast Lab. Ми покажемо зараз її ближче. Треба два монстра отаких зробити. От таку акулу або от таку акулу. Хопа! Крутяк! Треба пару стихій. Це щось буде цікаве. Тому підпишіться на канал. Поставте лайк, напишіть якийсь цікавий коментар, підтримайте україномовний канал, а ми розпаковуємо. Да. Щоб відкрити нашу цю іграшку, нам треба ножниці. Хочеш, давай. Якщо вам дуже хочеться. Понятно. Силу мою приходь! Ну, це ти відкриваєш, ну. О! Що? Це розпалось. Інструкція? Зачем нам інструкція? Ну, будемо читати, що там робити треба. Та я все знаю, я дивлюсь ютуб. А, ти знаєш? Да. Ну, клади в бік. Ну, нам треба буде достати там штучки. Вот. А що це таке? Тут повинні бути спеціальні штуки для цього монстра, щоб создати. Mm-hmm. Зубар! Це зуб? Так, да, це зуб. Він відповідає, який у нас буде монстр. От предмети. Так, нам треба спеціальна штука. І так, що у нас є в комплекті, Льонька? Ну, розкажи. У нас є зуб. Він відповідає за нашого монстру. Зуб є. Угу. Це що таке? Оце означає за його силу крил. Угу. Якщо у нього є крила. Це оце що? Означає за його шкіру. Угу. Оце означає за його сильність в разних суперсил. Угу. А оце означає, а що не пам'ятаю, що це означає, але щось таке точне. Так, у нас є колбочка. Батарейки в комплект не входять. У нас є інструкція. Да. І у нас є сам цей дивний пристрій. Яке воно страшне. Кожен раз, коли ми будемо додавати температуру під кожним степом, буде оце здавати дим. Да. Ну, якщо дуже гаряче буде. Подивимось. Ну що, погнали? Погнали, звісно. Ми вставили батарейки і відпечаток пальця зажимав. Ну, для початку ми відкриємо цю штуку. З іншого боку може, ні? Ні, не треба з цього. Давай. Ось. Оп. Угу. І що там ми побачимо? Зелену жидкість. Ага, якась жижа. Починаю. Відбиток пальця? Скануємо. Відсканувало. Тепер нам треба багато чого відкрити. Оцю кришку. От. Тобі можливо допомогти? Може. Давай допоможемо. Всі. Булкає там щось. О, які звуки чудні. Відкриваємо кришку. А що там сюди? От сюди треба буде додати в колбочку воду і от сюди вилити. Угу, зрозумів. Так, покрокова інструкція, значить. Батарейки ми вставили. Тепер зрізаємо все необхідне. І потім буде додати воду. Оце буде в кінці, як це дальше в цю штуку. Потім закинемо зуб, додамо порошок, піднімемо температуру, вкинемо шкіру і далі подивимося, що буде. І так, значить, що нам треба зараз зробити? Перевести тумблер. Переводимо так, вверх. На самий верх. Є. Відпечаток пальця. Відбиток пальця. Готово. Наливаємо воду. Наливаємо воду. Готово. Є, готово. Далі. Після води нам що треба? Поки нічого. Підожди, підожди. Воду налили, тепер температурний позначка на зелений. Ставимо на зелений. Все, є, ми це зробили. Робимо перший степ. Тепер що нам? Перший тепер степ. Тепер нам треба зуб. Я відкриваю зуб. Відчиняй. Що там в тому зубі? От, зуб. Зуб. Він відповідає за нашу силу зуба. Розумію. Закидаємо.
Починає шипіти. Вау. Круто. Далі наступний. Температуру переводимо на жовтий. На жовтий? На наступний рівень, так. Да. Переводь. Так, відпечаток пальцями зробили. Да. Переходимо на жовтий. На жовтий. Все, зупинили. Зупинаємо. Тут все кипить. Пора робити нову. Далі. Далі у нас. Частина два. Треба відрізати ножиць. Бистро, бистро. Відбиток пальця треба притулити, потім відрізати і накинути. Вичепили. Заливаємо. Заливаємо. Да. Слайм, мабуть, це похоже. Це похоже на слайм. Все Далі. Залив. Все залив. Молодець. Це крила його, да? Чи що це таке? Ні, це частина одного. Частина, зрозуміло. Закидуємо. Наступний жовтий. Чи відпечаток пальця. А, не треба? А, це в прошлий раз. Чик-чик. Третій степ. Що на третій? На третій нам потрібно... відкрити шкіру. Шкіру. Шкіра, вау. Закидуємо. Закидуй шкіру. Є, шкіру закинули. Переключаємо на четвертий степ. Четверта частина. Давай подивимося, що тут. О, ми вже дуже близько. Частина 4. Засипаємо хімічну речовину. Порошок якийсь? Так, да, давай. О, бушує. Сі-сі-сі-сі. Працює. Вона працює. Наступний. До степ. Майже червоного. Стій, залишай. Є. Є. Так, зачиняємо тепер степ. Що? А, тепер кристал. Да? Ага. Відбиток пальця притулив? А не треба чогось. Не треба? Не горить? Добре. Як тобі ця штука, Лень? Круто. Подобається? Угу. Пора це робити. Що таке? Кристал. Кристал, давай, кристал. О-о-о. Так. Зачиняй. Угу. Готово. А тепер зачиняємо. Зачиняємо пистю. Я бачу! Що там? Ой-ой! Що там робиться? Держи! Держи тумблер! Льонька, в нас народжується монстр! Це що таке? Акула! Яку я якраз хотів акулу! Акула народжується, Льоня! У нас народжується акула! Монстр! Монстр! Це мутант акула! Диви, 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 що робиться! Ми створили монстра, який може поглинути весь цей світ! Ой-ой. Що відбувається? Що тут взагалі робиться? Я не знаю, це якийсь монстр. Вау. Вся кислота опустилась, пора відкривати. Монстр, появись. Так, відкриваємо ми його. Відрізали, відчиняємо. Ми створили, Льоня, монстра! Ой-ой, він двигається. Ой-ой-ой, що робити, що робити? Монстр, він живий? Не може бути. Так, давай, Льонь, давай, давай. Хоп, є. Ото монстр. Вау. У нього все подвижене. Знаєте, що він вміє? Ні. Він може, дивіться, я отак його поверну, так? Да? А він повертається назад. Вау. Да. Знаєте, зачем це? Ні. Топор. Так. Да. Рука. І що? Ой, руки крутяться? Ух, ні. Ти. Крутий. Аби в моєму... Вау. Така іграшка була, я не знаю, був би дуже щасливий. Оце штука крута. Оце, я розумію, іграшка.
Ти створив свого власного монстра, Льоня. Ага. Льоня, ти створив власного монстра, уявляєш собі? Да. Ну це дуже круто. Клас. Ой. Ну що, Льонька, що скажеш? Круто, і дивіться, що він може. Голову повертати даже може. А, він палець. Палець відкусить навіть може. І навіть руки у нього повністю. Руки крутяться, руки повертаються. Покажи, як руки повертаються. От. Повністю, так? І ноги двигаються. Ноги рухаються. Угу. Круто. А ще, якщо його повернути, то він вдарить тебе. Хача. Клас. Це дуже круто. Що скажеш, як твої враження від цієї такої іграшки? Круто. Круто? Дуже а ще дивіться. Він мутант абсолютно. Круто. Ну, справді дуже крута іграшка. Отака вийшла у нас розпаковка іграшки Beast Lab акули мутанта. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всім пока! Мені вирається ця іграшка.